рік – довгоочікуване свято. І всі ми віримо, що саме у цей день все зміниться на краще, а мрії здійсняться. Але щоб казка стала реальністю, до неї треба готуватися. Недарма кажуть, як зустрінеш Новий рік, так його і проведеш. Тож списком справ, які треба зробити напередодні свят, поцікавимося у наших народних експертів. Що потрібно встигнути зробити перед Новим роком? Купити подарунки, мабуть. Привести до ладу свої справи і підготувати гарний настрій. Все. Скупитися, ялинку купити, іграшки купити. Головне, щоб було весело і усім добре. Зробити генеральне прибирання, завершити всі розпочаті справи і створити новорічний настрій, прикрасити ялинку, придбати подарунки. Ще купа справ. Да. Сподіваємось, 3 тижні вистачить. Приготовить стол, звісно, ёлку поставить, успіть. Нужно очень сильно потрудиться, чтобы заработать деньги родным и уехать куда-то отдыхать. Вот настроение главное праздничное. В связи с вот этими проблемами, которые сейчас происходят у нас по Украине, а так, чтобы у всех все было хорошо. Закрыть все долги, купить детям подарки и загадать желание. Загадати бажання – це, напевно, вже в новорічну ніч, так? Уже зараз загадувати треба. Вже настраюватися. Лишилось 3 тижні. Як підготуватися до свята? Не знаю. Підготуватися, мабуть, морально. Не знаю. Не знаю. Навести порядок в своїх мислях, прежде всього, в душі. Щоб був покой. Подивитись усі новорічні фільми а-ля мюзикли, послухати всі музичні підбірки і створити собі новорічний настрій до того, як прийде свято. От залишилось вже декілька тижнів буквально. Можливо, є... Купити подарунки, прибрати в будинку, що ще. Мати гарний настрій, не засмучуватися по дрібницям. Відсвякувати добре зі своїми друзями або сім'єю. Все буде гаразд. Що потрібно встигнути зробити перед Новим роком? Подарки купити. Все, абсолютно. Зробити генеральну уборку квартири. Достроїти веранду на дачі. Себе подарок вибрати. Какой-нибудь класний парфюм. Скільки часу треба на виконання всіх цих задание. Вы реально ли успеть перед Новым годом? Вы знаете, очень реально. Дело в том, что я пенсионерка, у меня времени.